Таке перше питання. Ви адаптувалися, що ви вже мер фронтового міста? Я вам відповім так. Якщо ви маєте на увазі, коли пройшов страх, я не пригадаю, якось воно само собою пройшло. Просто відчув, що якась така вже усталость російською мовою, що гримить, щось летить. Мабуть, дав, адаптувався. Можете розказати, що у вас взагалі зараз тут? Чи коли постійно вас обстріли, з чим стріляють, коли? Підійшли вони до цієї лінії, яка наразі тут з нами межує десь 7-10, містами чуть більше, чуть менше кілометрів. До речі, останнім часом саме гаубицями і працюють. Тут кожен день, як день сурка, те, що відремонтуємо, на вечір порушать, до обіду знову. Якщо, звісно, не гатять, тоді знову ремонтуємо. Чи працюють магазини, аптеки? Ми тут і аптека, ми тут і похоронне бюро, ми тут усе. Якщо залишилося магазинів відсотків 20 працювати, ну це щонайбільше. Да. Прифронтова зона, бояться. Скільки людей зараз в Оріховому залишилось приблизно? Відсотково, якщо? То якщо брати Оріхів і ті території, які залишилися підконтрольними нам, Україні, ну, десь приблизно близько 3000 чоловік. А було скільки населення Оріхова? Загальна чисельність громади складала в мирний час з усіх територій з містом 19 600 з невеличким хвостиком чоловік. Тобто з 20 тисяч залишилося 3? Да. Ви кажете місцевим самим повертатись чи виїжджати? От ваша порада їм? Моя порада виїздити звідси. Насправді ви приїдетесь по місту, подивитесь, вже живого міста нема ніде. Вони гатять куди попало. Житлові будинки, багатоповерхові, центр міста, вже все перебито. Ну, є ж там якась евакуація офіційна? Там, Було, навіть ми самі проводили десь близько 2 місяців щоденно, своїм коштом, своїми автобусами, поки нам їх не погепали. Ви кажете, що ви тут і за аптеку, і за все на світі. 3000 людей, в принципі, це менше, ніж було, але це досить багато. Тобто люди ж все одно хворіють. Тобто вистачає всього зараз чи ні? Поки, я б сказав би так, ситуація складна, але контрольована. Оце саме страшніше, що зараз відбулося, це те, що ми залишилися вже 2 дні без газу. Оце вже дійсно колапс. Газу нема? Перебили центральну якусь ветку, майже весь Юго-Восток. А вода, світло? Поки не стріляють, відновимо. Частково, там, де можливо. Я бачу, поліція у вас тут є. Є, як мінімум. Да. До речі, всі, хто тут зараз залишилися, ми з ними всі дуже гарно, ми всі тут між собою дуже гарно співпрацюємо. Ми можемо з вами пройти до тієї автівки згорівши, розказати, що за автівка. Вернете камери, ось подивіться, я вам почну спочатку. От зверніть увагу на отой вугол отої будівлі, це міська рада. Да? От коли туди прилетіло, сколковою частиною і в бак. Згоріло за 2 хвилини. Була колись службовою. Як ви думаєте, по міськраді це вони стріляли? Вони спеціально сюди стріляли? Чи? Ну, як ви гадаєте, якщо після першого пострілу через 2 неділі пройшов другий постріл, з тої сторони його дуже гарно видно. Звісно ж так. Взяли, розвісили прапори по всьому місту і на церкву повісили, щоб ні в кого не виникало питань. Що місто Оріхов було, є і залишиться українським. Ми зараз вперше знаходимося в Оріховому, це ж місто, так? В місті Оріхове. Для мене досить дивно досі звикнути до думки, що війна є в Запорізькій області, але, на жаль, вона є. І зараз ми поїдемо на центральній вулиці міста і подивимось, що руські наробили там, тому що вони стріляють майже усюди, стріляють без розбору, по школах, подивимося музичну школу, яку вони розбомбили, просто школу, навчальний заклад також потрапило. Тобто в місті майже немає нічого цілого, тому що росіяни обстрілюють його кожного дня з касетних снарядів, з реактивної артилерії, просто з артилерії. І їм абсолютно все одно куди стріляти. От зараз подивимося на наслідки, що вони наробили в Оріховому. І, на жаль, війна не закінчилася і стріляють вони кожен день, в основному вночі. Тобто подивимось, подивимось, що росіяни наробили в цьому колись прекрасному місті Запорізької області.
Ми зараз знаходимося в Оріхівській музичній школі. Якби не оця дірка в стелі від російського снаряду, я б подумав, що ось тут розпочнеться заняття з музики, тому що все на місці. Ось бачите, стоїть рояль, дбайливо прикритий плівкою. От це не врятує від снаряду, але персонал школи піклується про інструменти. Інструменти, до речі, також на місці. Ось трикутник, маракаси, навчальні книги, все готове для того, щоб діти тут займалися музикою. Але, на жаль, через війну в Оріхові музика тут поки що не лунає. Хоча, що мене здивувало, нічого не вкрали, не розмародерили. Все готове для того, щоб прийти сюди і просто почати навчання. Хоча, можете подивитися, тут, мабуть, був вхід до школи. І зараз тут просто немає стіни. Також тут висять дитячі малюнки. І ось діти тут не займаються, звісно, але що досить для мене тужливо, скажімо так, тут висять малюнки «Разом ми сила», українські прапори. І ось мені подобається це послання. Дитина написала: «Привіт, я тобі, звичайно, нічим не допоможу, але хочу сказати, май віру в Бога, Він тобі допоможе». Тобто діти залишили тут малюнки для, очевидно, Збройних сил України. Можемо пройти далі, вам показати, попри те, що тут стіни також знову немає, рояль, чи це піаніно, ну я не музикант, вибачте, на місці. Але от дірка від осколку, очевидно, російського снаряду, міни чи з артилерії, я точно не знаю, зараз важко сказати. І також дбайливо прикритий рояль плівкою. Навіть стільчаки, бачите, складені так дбайливо, що якби сюди прийшли діти, то могли розкласти, грати на піаніно. Але, на жаль, поки що музика тут не на часі. Куди ми зараз їдемо? Зараз їдемо в район, який, кажучи, тут все місто дуже постраждало від обстрілів, але там найбільше. Що місцеві кажуть? Підтримують вас? Місцеві, на рахунок місцевих хочу сказати, що люди тут за Україну. Однозначно. Від населення підтримка є. Так, зараз тут заїдемо, тут дома побиті повністю. Прямі попадання от будинків. Везде от все. Тут дуже жорстко обстрілювали. А можна з вами поспілкуватись? Це піднятись до вас треба ж, так? Да? А який це поверх? Третій? Добре. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в якому стані ваша квартира зараз? Плачевному. Ну що ж, все і так видно. Що ж. Я про це багато кого питаю. Ви думали, що почнеться така от війна велика і тут буде війна? Я до сих пор не вірю. Просто не віриться. Ми нормально жили, хорошо жили. Тихо, мирно, спокійно. І робота була, все було і нормально. У нас, правда, ж немає ні світу, ні газу, ні води, немає нічого. Нема нічого? Я теж поїхав, був на тій неділі, написав заяву. От, позабивати хоча б. От це, щоб сквозняків вже ж не було. Ну так, зараз. Зато прохолодно. Зато хорошо, да, сквознячок, так да. Як зима підійде, от вода. Може до зими воно закінчиться. Та може. Надіємося на те, що закінчиться. Може вас повезти на 5-й етаж? А там що? О, там красиво. Ну, давайте спробуємо. Йдемте, я вас поведу. О, Красиво, правда? ну як сказати. Оце тут колись жили люди. Ого. Це як пряме попадання? Ці освободителі, так? Да? Угу. Освободило від усього. Так, да, це пряме попадання було туди. Це вже не відбудується, мабуть. Хоча. Все можна построїти. От будувати можна все, що хочеш. Ви, до речі, ким працюєте? Я? Да. Я взагалі крановщик. До речі, всю по ваша тема тут. Да, я його строїв цей дом. Да? Коли? В 90-х годах. Бачите, на совість построїли. Не впав. Да. Построєно на совість, так. Як до війни Оріхів? Як місто жило? Чим жило? Хороше було місто? Ну, є місто. Хороше місто було класне. Тихо, спокійно.
Люди працювали, жили, все було. Все було. А чим стріляють? Вже розрізняєте, до речі? Так, да, міномети. Потім ті, як вони, гради. Тяжелої вроді немає артилерії. Хоча буває б'ють теж. Розлічаємо, вже все розлічаємо. Особливо як прилітало тут рядом. Ви, до речі, коли виїхали звідси? 19 квітня. Практично самі останні ми від селя повиїжджали. Як оце дом розбили, так і виїхали. Що можна сказати про росіян? Нічого хорошого не можу сказати. Що можна сказати, якщо люди прийшли з війною? Що можна сказати? Ну що? У мене мамка покойна росіянка. Так вона тут прожила всю життя і сказала, я українка, я не росіянка. Це ми зараз куди їдемо? Зараз їдемо в місце, де кадрова російська армія понесла там значні дуже потери. Але вони трошки отримали, я так розумію, так? Ну, вони отримали навіть не трошки, я так не слабо отримали. Вони, ну, наскільки зрозуміло було як правильно сказати, з інтенсивності бойових дій по ходу їм Оріхово, ну, вони дуже хотіли сюди зайти. В принципі, якби вони взяли Оріхово тут на Запорожжя, як стратегічний напрямок. От по цій іменно дорозі тут спокійно неможливо було проїхати. Так, ну тут зеленочка допомагає чи навпаки? Зеленочка, звісно, допомагає. З одної сторони. Але вона їм допомагає, так? Але вона їм допомагає, так. А який тут найближчий населений пункт окупований? Нестерянка. Скоро буде наша. Да? Звісно. Є такі плани? У нас взагалі плани грандіозні. До Москви. Как вас зовут? Анатолий. Анатолий, расскажите, пожалуйста, что мы видим тут перед собой и что это было? Ну, это начало марта. Как раз вот эти вот КАМАЗы выехали на позицию. Ну, вернее, мы заметили их. Как бы произошел бой. Был, ну, есть у нас вот сейчас раненый человек Мустафа. Он их с 2 раза затурил первый КАМАЗик. Потом второй чуть-чуть подбил, и потом уже его мы добили. Ну, после этого нас начали крыть, конечно, по-взрослому. Ну, все так. Что тут за техника есть? Вот я вижу танк, что еще было? Этот КАМАЗ выехали, товарищи заблудились, тут был подполковник, ребята взяли его в плен. Он был раненый в 2 ноги, надали ему першу медичну допомогу, вывезли. После того, конечно, тут, наверное, до вечера мы терпели с страхом. Крылья? Да, тут вообще уже там были и грады, и все. У меня там был мобилизированный молодой солдат, он только головой там и молился. Я уже даже сам выучил какие-то молитвы с ним вместе. Ну, все. А танчик это был уже прорыв. Они прорывались, здесь подорвался тоже где-то здесь, в этом районе, возле здания, не, на дороге там. Подорвался их Беттер один, потом они уже начали тоже там минометы, САУ, грады. Потом они подтянулись ближе, и уже танки пошли. То мы сначала его чуть-чуть подбили, потом он возвращался и на мине уже взорвался. Они прям вот на Орехово ехали, я так понимаю? Да, да, да. Как у вас сейчас обстановка? Ну, сейчас на нашей позиции более-менее спокойно. Ну как, не так, как было раньше. А так, ну, терпимо. Скажите, сколько вы уже в армии? Вообще 3 года. Я тут всех спрашиваю, думали, что такая война будет большая? Честно, не.
Да, наверное, никто не думал про это. То есть вы раньше на Донбассе были, я так понимаю, да, сейчас вот Да. думали, что придется в Запорожской области служить? Не. Честно, не. Да тут, наверное, же говорю, что большинство людей никто даже не мог себе представить такого. Кем вы до войны работали? Я? За складом. Ну так это нужно в армии специально. Не, мне уже заканчивается контракт, закончится война, надо до дома. То я уже детей забыл, когда ездил. Сколько у вас детей? 2. Не говорят вам, что пора уже, может, как-то домой? Да, говорят. Вы сами откуда? С Винницы. Извините. Сколько планируете воевать? Ну, пока не закончится все это блядство.